10 жителів Хмельниччини вирушають на Донбас зводити фортифікацію. Офіційно всі вони добровольці. З собою везуть навіть деяке знаряддя. На даний момент взяли 2 бензопили і шансовий інструмент, тобто ті інструменти, які необхідні для земляних робіт. Добровольці з Хмельниччини копатимуть рів на межі Донецької області і Росії. Звідти до лінії фронту 50 кілометрів. Серед тих, хто їде у зону АТО, і Олексій Прокопчук. За радянських часів чоловік служив у Афганістані, тож про війну знає не з чуток. Там, скоріше всього, будемо копи копати, а там що, такого нічого складного не буде. Проект фінансується за кошти громади. Спонсори подбали, зокрема, і про забезпечення добровольців найнеобхіднішим – харчуванням, водою та пальним. Фінансування даної бригади відбувалося за рахунок допомоги і сільських голів, і підприємств. Тобто дуже велику допомогу зробили голови сільських рад харчуванням, водою. Приблизно 1 тонна води, тому що там є деякі проблеми з питною водою. У зведенні фортифікаційних споруд беруть участь представники всіх регіонів України. Оборонні укріплення зараз будують не лише у зоні АТО, а й вздовж всього кордону з Росією – у Чернігівській, Харківській та Херсонській областях. Світлана Русіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.